особливо тяжкі злочини в області ростуть. Злочини проти власності виросли на 55%. І що? Нема коли. Бурштин, переходи, ігрові зали займають весь робочий час. Крадіжки 65% росту, з квартир 50%, грабежі 77%, вимагання 50%. Хто в нас Ковальський місцевий прокурор? Розкажіть, будь ласка, про події на переходах. Ясно, представляюся, дякую. Які саме, я вам можу розказати. І покровитель Києва, який зараз знаходиться в Генеральній інспекції, більше не допоможе. Я зараз попереджу. Ваш вихованець, який поїхав в Київ і прикриває всі ці схеми, більше не допоможе. Я не хочу читати цих ганебних паперів. Я не хочу чути, скільки лісу вирізали під кришуванням місцевих прокурорів, які цього не помічають. Я не хочу чути про переходи, які платять мзду і заступникам обласних прокурорів, і місцевим прокурорам, які там знаходяться. Я не хочу бачити всі ці бурштинові копальні, які відкрито кришуються прокурорами, які вже навіть товариство з обмеженою відповідальністю постворили для того, щоб придати цьому законний вигляд. Перепрошую, не доводьте до гріха. Я би дуже попросив усіх заступників і місцевих прокурорів сьогодні подати рапорти з тим, щоб не відбулося того, що відбулося в Рівному. Виводу в наручниках. Скільки б ми не вилучали помп, стільки вони будуть новими. Бо у цих людей немає іншого заробітку. І, звичайно, Верховна Рада і Кабінет Міністрів мають прийняти законне рішення про легалізацію цього видобутку. Тут обласна рада вже прийняла декілька рішень сумнівної якості. Не доводьте їх до прокуратури. Там дуже правильно в рішенні не визначено, де буде ця земля. Не доводьте. Краще так, ніж ніяк. Ні, краще по закону. Це до поліції. Слідче управління Національної поліції в Луцькій області разом з фіскалами. Досудове розслідування від 24.05.15 року. Стаття 199, частина 1, 204, частина 2. За фактом виявлення будівлі колишньої ферми в селі Зміянець Луцького району 322 ящиків з горілчаної продукції різних найменувань. Також було виявлено матеріали та обладнання для виготовлення фальсифікованої горілчаної продукції. Чим закінчилось? Курсі? Справа закрита. Нема контрафакту, горілку не знаю. Може, із-за того тут мені постійно солдати на вулиці кажуть, що в цьому приміщенні проблеми із спиртним. А при тому у вас є експертиза про те, що ця продукція становила загрозу життя, правда? Так, а що ви кидаєте? Ви справу закрили. Але тепер питання до прокурорів. Хто у нас куратор, начальник четвірки, хто? Що можете сказати цього приводу? Чому справа закрита? 322 ящика горілки, від якої можна померти, це не проблема? Скажіть мені, чому ви закрили цю справу? Представтеся. Аналогічні провадження закриваються по вивозу лісу. Цілий перелік справ. По підакцизним товарам контрабанда, яка гониться за кордоном. По цигаркам, які наладили тут прокурорські, і в мене тут буде окреме провадження, я зараз прізвище не назву, нікого не піднімаю. Бо там тебе не вставати, а сідати.